молоді, позитивні, бадьорі і натхнені. Юлія Рокун, студентка Академії лідерства та півзасновниця змінотворців. Та Дар'я Попова, так само студентка Академії лідерства та співзасновниця змінотворців. Отож, шановні мої змінотворці, що будете змінювати? Але перед цим, як я дам вам слово, наголошу, що 28 квітня вже буде четверта зустріч на вашому рахунку, про які ви будете вести мову про подорожі. Розказуйте, про що йде мова. І я пообіцяла довести нашим телеглядачам, що мандрувати можна задешево. Розказуйте, вам слово. Дивіться, змінотворці – це проект Української академії лідерства, який представляє собою низку заходів нетворкінгових. Угу. Що є таке, власне, нетворкінг? Нетворкінг – це коли різні люди, абсолютно з різних галузей, які займаються різними видами діяльності, збираються разом, спілкуються, знайомляться, встановлюють зв'язки, обмінюються контактами і в майбутньому можуть вже створювати щось спільне, щось прекрасне. Вони можуть збагачувати один одного і встановлювати такі зв'язки між собою, які в майбутньому можуть вилитись в щось дуже класне і корисне. Угу. Отож, ви будете обмінюватися досвідом, хто буде давати лайфхаки? У нас будуть три основні спікери. Це Катерина Ганус, Олександр Медведєв і Валентина Ючинко. Я знаю, що у них багаж знань такий непоганий, тому що вони і автостопом мандрували за Фін до Тернополя. Розкажіть. От якраз ви хотіли спитати, як дешево мандрувати. На нашу думку, найдешевші мандри можуть бути завдяки якраз автостопу, подорожі велосипедом та треба знати певні корисні лайфхаки, як це можна робити саме в подорожі. Наприклад, каучсерфінг. Катерина Ганус та Валентина Ючинко дуже добре користувалися каучсерфінгом в різних країнах. Ще таке каучсерфінг, вони детальніше розповідають, але взагалі, якщо так коротко, то це місце для ночівлі, яке дається безкоштовно, якщо ви зареєстровані на сайті. Але для цього ви повинні також мати змогу зустріти вас вдома також гостей. Ту-ту-ту-ту-ту. Давайте тепер поступово, повільно, хто ще тільки вагається, хто намагається так подорожувати, що перше ми маємо зробити? Зареєструвати себе на сайті. Що це за сайт? Декілька слів. Каучсерфінг. Шукаємо сайт, реєструємося далі. Реєструємося, так. Там ви маєте заповнити свій профіль. Так. Далі ви маєте вибрати в країну, там, де ви зараз знаходитесь, і подивитися по локації, хто знаходиться біля вас. І ви можете вибрати собі людину і написати їй, ніби, от я там зупиняюсь такого-то числа у вас, чи можете ви мене прийняти. Ви також можете подивитися фідбеки до цієї людини, подивитися, хто в неї зупинявся, чи сподобалось їм в них чи ні, щоб зразу орієнтуватися. Це доволі популярно, да, дівчата? От погоджується багато хто. І в Польщі, я знаю, і в Італії, да, от було таке. А в Україні, як щодо України? У нас теж приймають? Миколаїв. Ну, наприклад, Валентина Ючинко, яка в нас буде, то вона приймала гостей. От вона їхала по каучсерфінгу, я не пам'ятаю, правда, в якій країні це було, але вона приймала також, так. Так. І сказала, що це просто неймовірний досвід, це обмін якимись крутими історіями, цікавими якимись порадами, це дуже круто. Я знаю, що ще одним спікером буде Алекс Медведєв, так він за 6 років, друзі, відвідав 38 країн. Так, це неймовірно. Розкажіть про це, будь ласка, декілька слів, ну так, привідкрити нам. Як це можливо? За 6 років 38 країн, це немало, це було отак оцім, як ви розказуєте, чи ні? От як можна? Давайте зараз розкажіть нашим телеглядачам. Думаємо, що якщо ви вірите в те, що це можливо, і якщо вам правда це цікаво, і якщо ви маєте достатньо однодумців, які зможуть вам допомогти набратися натхнення і поділитися власне секретами і власним досвідом, то це можливо. І тому ми запрошуємо всіх, кому цікава тема подорожей, на нашу зустріч, яка відбудеться 28 квітня о 2-й годині у бібліотеці Гмирьова-Миколаєві. Там все буде більш докладно. І там вже, власне, наші спікери поділяться з власним досвідом. Там буде дуже багато представників різних галузей, з якими можна буде познайомитися. І можна буде разом навіть домовитися, можливо, про спільні подорожі. Тобто ви обіцяєте нам, що якщо ми прийдемо, ми потім безкоштовно кудись поподорожуємо. Да? Наберемося стільки знань, що вирішимося і кудись поїдемо. Не так, щоб геть безкоштовно, але... Ну, дивіться, з житлом ми з'ясували, що воно буде безкоштовно. Як нам дістатися до Польщі, до тієї самої Угорщини, Італії. От ви кажете автостопом. Чи безпечно це? От на вашу думку. Дарина, ти подорожувала автостопом?
Я подорожувала автостопом. Цікаво. Так, не так багато. Куди? Як це було? Я подорожувала з міста Івано-Франківськ в таке гірське містечко Ябунів. Ми стопили прямо на трасі, і нам попадались дуже приємні, привітні люди. Зазвичай це були сімейні пари, які ділилися своїм життєвим досвідом і навіть розказували свої історії кохання. І вау, це було неперевершено цікаво і абсолютно безпечно. Я жодного разу не відчувала себе в небезпеці. Тобто це можливо, правильно? Ви, я так розумію, збираєте речі, рюкзак на плечі, виходите на трасу, зупиняєте автівку і їдете? Ну, особисто я не практикувала автостоп, але я практикувала подорожі велосипедом. Це не були такі прям масштабні подорожі, оскільки мені ця зустріч якраз потрібна для того, щоб дізнатися, як це робити от більш професійно. Я за один день, пам'ятаю, 100 кілометрів накатала велосипедом. Це було в Карпатах. От, і це був такий мій перший досвід, як можна взагалі безкоштовно з однієї точки перебратися в іншу. Це було щось просто неймовірне, але це було досить цікаво. Ми зупинялися в різних селах в Карпатах і просили там води або просто розмовляли з місцевими жителями. І для них це було прям просто вау. Ви сюди приїхали. Ми якраз були з шоломом, з цим всім екіпіруванням. Дуже сподобалося. Круто, енергійна молодь, друзі. От можна подорожувати безкоштовно, проїжджено. Може хтось ще прикормить, нагодує. Тоді взагалі буде чудово. Тож давайте нагадаємо. 28 квітня у бібліотеці імені Гмирьова ви можете дізнатися всі деталі, всі подробиці і мандрувати за дешево, а не за дорого. Це можливо, принаймні це нам обіцяють наші дівчатка. Дякуємо вам, успіхів вам, мандруйте, будьте сміливішими, давайте пізнавати цей світ разом. Я нагадаю, що у нас в гостях була Юлія Рокун, студентка Академії лідерства, і Дар'я Попова. Дякуємо вам, дівчата, я бачу, очі у вас горять, ви активні, планів у вас попереду ще багато, отож натхнення, приходьте до нас в студії на велосипедах з новими мандрівками, з новими історіями. Ми залюбки їх послухаємо.